в Україні. Це новини на Інтері. Говоримо про найголовніші події в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Починаємо з оновленої інформації зі Сходу. Попередньої доби ворог 11 разів порушував режим тиші на Донбасі. Окупанти били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожими обстрілами опинилися позиції об'єднаних сил біля Талаківки, Павлополя та Лебединського. З БМП і протитанкових гранатометів атакували поблизу Новоолександрівки і Кримського. В українському війську без втрат. За даними розвідки, одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. На Донеччині через вибух загинув чоловік. Житель селища Велика Новосілка знайшов снаряд біля річки, приніс додому і вирішив розібрати. Саме тоді боєприпаси рвонув, повідомляють у поліції. Господар помер у лікарні від численних травм. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не чіпати підозрілих предметів, а повідомляти про них до поліції або ДСНС. На Київщині застрелили заступника начальника відділу поліції майора Антона Павленка. Інцидент стався у Баришівці в місцевому кафе. Правоохоронець перебував у закладі поза службою, а коли вийшов на терасу, у нього поцілив невідомий. У Києві та області поліція оголосила оперативний план «Сирена», розшукують причетних до злочину. Вбили працівника поліції, який не перебував на службі. Він відпочивав в колі друзів. Святкував свій день народження і день народження тільки що народившихся свого сина. Близько 3 години ночі він вийшов з приміщення закладу на терасу і там пролунав смертельний постріл. Куля потрапила йому в шию. Лікарі, на жаль, врятувати життя не змогли. Четверо людей загинули через ДТП на Вінниччині. Два легковики зіткнулись на трасі в селі Жежелів. Машина, яка рухалась у бік Вінниці, виїхала на зустрічну смугу і влетіла в іншу автівку. Пасажири обох автівок загинули на місці, водії в лікарні в тяжкому стані. Поліція відкрила кримінальне провадження. Відбулося зіткнення двох автомобілів. Це Mazda 929 і Fiat Doblo. За результатами зіткнення 4 пасажири загинули, 2 з одного автомобіля і 2 з іншого. Водії в важкому стані, госпіталізований медичний заклад. У Запоріжжі котів визнали частиною міської екосистеми. Що це означає та як тепер зміниться життя чотирилапих? Далі в сюжеті. Я так розумію, що тепер всі коти міста Запоріжжя, як кажуть, під охраною Запорізької міської ради, а я, типу, буду котячим батьком, ну, щось так. Ось так, весело і одностайно. Запорізькі депутати голосують за те, що коти віднині – частина місцевої екосистеми. Відповідна електронна петиція набрала необхідну кількість голосів. Це означає, що пухнастики можуть вільно жити в підвалах, на горищах та взагалі будь-де. В першу чергу петиція була створена із-за участившихся случаїв заживо замурованих котів і кошок в підвалах. Нещасні животні не могли вибратися наружу. Там погибали мучительною смертю. Це недопустима жорстокість. В інтернеті чимало відео, де коти в прямому сенсі з тих чи інших причин опиняються за справжніми ґратами. Така жорстокість обурила городян, і вони звернулись до депутатів, аби ті законодавчо захистили тварин. Председателі ОСМД, скажімо так, не зможуть вже просто так взяти і заварити, скажімо так, унічтожити заживо цих животних. Тобто, існує рішення городської міської ради, з яким будь-який чоловік може підійти, визвати поліцію і, скажімо так, остановити ці дії. До того ж, кажуть активісти, від котів у місті неабияка користь. Вони ловлять крис, якщо підвали не замуровувати, і тут не буде мишей, тут не буде гризнів, це добре. Там, де мешканці будинків будуть товаришувати з вуличними тваринами, кажуть комунальники, можна створювати такі собі котобудинки, а підгодовують пухнастих усі небайдужі. І саньки. Виходи. Є й ті, хто терпіти не може котів. Тут у нас у дворі жило около 8 білок. Де хоч одна білка? С'їли, коти с'їли. Та як би там не було, але тепер запорізькі коти в законі. Після Києва, Дніпра та Харкова місто стало четвертим, де ці тварини – невід'ємна частина екосистеми. Олексій Пшемиський, Сергій Бордюже, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
На Закарпатті вже масово ласують полуницею. Господарства взялися збирати ягоду в теплицях ще 2 тижні тому, а комерційні партії почали надходити на ринок напередодні Великодніх свят. Продавці запевняють, ягода екологічно чиста. У Виноградівському районі на Закарпатті дозріли гектари улюбленої багатьма ягоди. Наразі полуниця тільки парникова, однак на ринках продавці не встигають поповнювати її запаси. Зранку був цілий ящик, а вже розібрали. Так, можна дітям сміло давати. Це домашня вже клубничка. Продавці розповідають, цьогоріч полуниця у парниках дозріла на тиждень раніше, ніж зазвичай. Ціна за кілограм – 150 гривень. Однак бажаючих нею поласувати ціна не зупиняє. Так, чудово. Хочу вам сказати, що можете брати. Дуже класно. Перша полуниця у парнику Василя Кадара з'явилася зо 3 тижні тому. Цьогорічний врожай, на диво, щедрий. Вітамінні ягоди чоловік вирощує лише для сім'ї. Запевняє, усе в його господарстві екологічно чисте. Тут посаджений сорт «Альба». Не знаю, чому він у мене саме перший виноградовий постиг. Напевно, тому що теплиці з полікарбоната. Ця теплиця зроблена для, скажімо так, екологічно чистої продукції. Тому тут нічого такого не було використано. На Виноградівщині теплий клімат, тож і вітамінні ягоди у відкритому ґрунті дозрівають одним з перших в Україні. На 5 гектарах у відкритому полі вже з'являється і полуниця Магдалини Довжанин. Жінка вирощує ягоду вже 3-й рік поспіль і зараз чекає на щедрий врожай. Того року були менші цвітки. Самі ці бомбончики були менші. Зараз вони більше їх бачите по плодах, що плоди вже на даний момент досить великі. Тож я думаю, що більше буде врожай, більше самі плоди будуть. Полуниця ягода вибаглива, потребує важкої праці цілий рік. Її поливають, удобрюють перегноєм. Щоб не ріс бур'ян, вкривають грядки. І після травневих свят господарі планують збирати перший врожай ґрунтової полуниці. Тоді ж, кажуть, і ціна на ягоду зменшиться. Сергій Ружицький, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Столітній конфлікт між Японією та Південною Кореєю намагаються врегулювати не політики, а музиканти. Дедалі більше молодих японців переїздять до сусідньої країни, щоб стати там зіркою естради. Про корейську культурну експансію. Далі в нашому сюжеті. 17-річна японська школярка Юка Хасумі вже кілька місяців не відвідує школу. На початку року дівчина поїхала до сусідньої Південної Кореї з мрією стати айдолом. Якщо я пройду прослуховування, тренуватимусь днями і ночами, добистями. Айдолами в Кореї називають зірок естради, які стають справжніми кумирами молоді. Однак, щоб завоювати популярність, артистам потрібно пройти серйозну підготовку. Перш ніж вийти на сцену, кожен артист у Південній Кореї кілька років по 15 годин на день тренується у спеціальних студіях, повністю відмовившись від особистого життя. Я зможу дебютувати лише тоді, коли мої професійні навички будуть відточені до найвищого рівня. Тяжкі зусилля виконавців недаремні. Корейська поп-музика, або як її ще називають кей-поп, уже вийшла за межі рідної країни і завойовує серця фанатів у всьому світі. Особливо в Японії. Попри складну політичну ситуацію між країнами, дедалі більше молодих японців захоплюються корейською культурою. Моє покоління більше цікавиться косметикою, модою та музикою, ніж політикою. Тож ми добре ставимося до Південної Кореї. Хоча старше покоління переважно іншої думки. Їх більше, ніж нас, бентежать політичні суперечності минулого. Дипломатична напруженість між країнами триває вже більш ніж сотню років. Від 1910 до 45 року Корея перебувала під владою Японської імперії. Деякі корейці досі не можуть пробачити країні вранішнього сонця, роки колоніального ярма та жорстоке поводження з жінками за часів Другої світової. Якщо у повоєнні роки ці країни вважалися політичними ворогами, сьогодні ситуація змінюється. Японці люблять BTS, Twice та інших корейських артистів. Вони популярні тут. Хоча є певні історичні дати, у які влада забороняє запрошувати до країни корейців. Та все ж більшість завжди рада виступам кей-поп-зірок. Їх тут люблять. Корея також стає дружелюбнішою до свого сусіда. Троє з учасниць найпопулярнішої жіночої групи Twice – японки. А ще любов корейців завоювало нове талант-шоу, у якому беруть участь дівчата з Японії. Найкращі з них увійшли до складу групи, яка виступає з концертами в обох країнах. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Побачити машину часу DeLorean та Batmobile тепер можна на власні очі. У Лос-Анджелесі відкрилася виставка автівок із відомих голівудських фільмів та серіалів. Експонатів понад півсотні. Серед них космічний корабель Люка Скайвокера із «Зоряних війн», авто «Шаленого Макса» та мотоцикл «Термінатора».
Ось такі новини маємо на цю годину. За свіжою інформацією завітайте до нас на 9.